там по сей день йдуть обстріли, по сей день руйнуються будинки. Як це можливо назвати життям? На той момент, коли все розпочалось в 2014 році, я був ще в школі. Це було важко сприймати. На той момент, коли все розпочалось в 2014 році, я був ще в школі. Це був мій 11 клас. Я не розумів, що коїться в моєму місті, що відбувається. Вже після того, як я випустився зі школи, вже побачив ці обстріли, як гинуть люди. Було важко якось для тоді, коли мені було 18 років, 19 років, це все дивитися. Тому вже я вирішив у 2018 році, коли мені було 20, піти військовослужбовцям, допомогти якось. Був момент, коли ми приїхали в Донецьку область, місто Авдіївка. Це було те, що люди, які там живуть, вони нічого вже не роблять, не розвивають місто. Там по сей день йдуть обстріли через те, що вони поблизу лінії фронту переживають ці обстріли і хочуть бути вже незалежними від цього саме від війни. Вони можуть, звісно, поїхати кудись, але їм хочеться бути вдома. І саме в той момент я зрозумів, що треба завжди думати про незалежність і треба робити незалежну Україну.